Хлопці, можете пару слів сказати? То є такий сайт версії, я просто робимо такі репортажі. То ви від структури якоїсь, чи то якесь, ну, громадська ініціатива? Це особиста ініціатива. Студентів А яких вузів? А що? Яких вузів? Карпатський нафта, хто в чому вчиться, медичний. Ясно. Ви такого на вулиці собі просто даєте можливість людям постріляти? Ну як, як? Відповідно, щось це, відробити, то, що ми сюди збирали. Ясно. Бензин, там, на автостріли, що все добре. Це, а так мінімально. А то ви тільки у Франківську робите? Такі гуртки свого. А підтримує керівництво вузу якусь вашу ініціативу? Ні, чи це ви самі? Ні, ніхто взагалі в Франківську нічим не займається. Добре, дякую. А ще будете тут такі речі робити? Десь на вихідні? Інколи робимо майстер-клас, музичні інструменти, гра на різних музичних і етнічних інструментах. Волинки, хати, скопалки, що вона робить. Дякую, ну молодці.